Ну і вітання на часі інформаційна програма «Южинські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. І на початку випуску короткий анонс. Розпочались передвиборчі перегони. Політичні партії висувають своїх кандидатів. У Южному відзначили Міжнародний день миру флешмобом, танцями та піснями. Калейдоскоп спортивних подій до Дня фізкультури та спорту України пройшов у нашому місті. 18 вересня посадовці оглянули хід ремонтних робіт з прокладання теплотраси у дворах будинків номер 15, 17 та 17А по вулиці Леніна. До початку опалювального сезону залишилося не так вже й багато часу, тож місцева влада здійснює контроль за даними роботами. Я хочу сказати, що я удовлетворен роботою по заміні теплотрас. Ми практично в цьому році закінчуємо всі заміни труб по теплу, по теплотрасам. Хочу сказать, что мы только в этом году проложили теплотрассы около километра. Где-то последних там 8-9 лет мы проложили 7 километров теплотрасс. Это практически больше 30% всех теплотрасс города Южного. Потому что пришло время замены труб. И, конечно же, если сравнить те технологии, когда их ложили, прокладывали, когда город строился, и сегодня это совсем разные трубы, разная изоляция. На цій ділянці неодноразово траплялися пориви, і мешканцям поруч розташованих будинків доводилося терпіти чималі незручності. Новий трубопровід українського виробництва повинен забезпечити не тільки безперебійну подачу тепла взимку, а й унеможливити його втрату. Мінімум 25 років обіцяють завод-ізготовитель. Потому что вся она предизолирована, и изоляция помогает избегать повреждений трубопроводов металлических от блуждающих электрических токов. Всі монтажні роботи з прокладання нової теплотраси здійснюються спеціалістами комунального підприємства «Йоштеплокомуненерго». Чергова крадіжка катушок в ліфтових кабінах, цього разу в будинку номер 7 по вулиці Леніна. Трапилось це в ніч з 19 на 20 вересня. Як розповів директор КП МЖКЦ, злодії спеціальним ключем відкрили двері кабіни, акуратно вийняли деталь і безшумно зникли. Тож в комунальників є підозра, що крадіжку скоїла людина, яка має досвід роботи з ліфтами. Своїми підозрами керівництво КП МЖКЦ поділилися з правоохоронними органами. З 4-го і 6-го під'їзду були украдені дві тормозні катушки. Есть у нас подозрения. Я хочу сказать, что там замки стоят необычные навесные, которые легко сбивать. И там стоят весьма-весьма оригинальные замки. И таких замков у нас по городу, ну, наверное, только два и осталось. То есть там очень специальные ключи. То есть для того, чтобы туда попасть, нужно иметь такой ключ. Поэтому все-таки наталкивает на мысль, что это делали люди, которые раньше с этим имели дело. Мы о своих подозрениях рассказали работникам милиции. Цього тижня комунальники відновлять роботу ліфту. Вже скоро відбудуться вибори до місцевих та селищних рад, тож зараз активно проходять зустрічі лідерів партії з делегатами. 21 та 22 вересня відбулися конференції чотирьох політичних партій, таких як «Відродження», «Аграрна партія України», «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Всі ці партії будуть брати участь у місцевих виборах. І зараз лідери висувають кандидатів у депутати, а партія Сергія Тігіпко «Сильна Україна» ще й на посаду міського голови. І також обговорюють передвиборну кампанію та інші робочі питання. 22 вересня – важлива дата в історії як Одеського регіону, так і всієї України. 74 роки тому, в час Другої світової війни, геройський десант успішно виконав операцію з розгромлення противника. Румунські війська були відкинуті на 5-8 кілометрів на північний схід. Ворогам не дали вести артилерійський вогонь по місту і порту. В тому бою загинуло чимало молодих юнаків, та їх героїзм не забути. Посадовці Южного з нагоди 74-ї річниці висадки геройського десанту долучилися до вшанування пам'ятної дати, поклали квіти до меморіалу. Також вшанували героїв хвилиною мовчання та відзначили важливість цього бою в історії Одеси. 17 вересня Банк «Фінанси і кредит» Національний банк України відніс до категорії неплатоспроможних. На даний момент запроваджено тимчасову адміністрацію терміном на 3 місяці з 18 вересня по 17 грудня. Про час та порядок виплат вкладникам акціонерного товариства буде повідомлено на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів та на сайті Банку «Фінанси та кредит» та відділених установи. За довідковою інформацією можна також звертатися телефонами 0800 30 40 10, 0800 503 435, гаряча лінія з питань гарантування вкладів фізичних осіб, 38 044 495 29 20, інформаційна служба банку «Фінанси та кредит». Хочеться зазначити, що в нашому місті банк працював стабільно протягом багатьох років. Серед його клієнтів були як працівники містоутворюючих підприємств, так і пенсіонери.
На початку 2015 року у фінансової установи розпочалися труднощі. Відчуваючи перші незручності, южниці почали масово переводити свої кошти до Державного банку. Як повідомляють представники Національного банку України, близько 93% вкладників отримують свої кошти в повному обсязі, оскільки їх розмір не перевищує 200 тисяч гривень. На міському цвинтарі розпочалися роботи по заміні 370 метрів забору. Новий паркан має прослужити приблизно 30 років. Усі роботи спеціалісти мають завершити вже у 2016 році. Было произведено демонтаж 370 метров старого забора, старых заборных плит, и сейчас ведется монтаж новых. То есть к концу сентября текущего года мы планируем полностью восточную сторону нашего кладбища оградить новым забором. На 2016 год мы будем тоже планировать порядка 320 метров для того, чтобы полностью весь периметр нашего кладбища был огорожен новыми заборными плитами. Також комунальне підприємство продовжує роботи з розширення цвинтаря. У зв'язку з тим, що 9-й сектор вже майже заповнений, виникла необхідність у будівництві ще одного. На сьогоднішній день на 10-му секторі більша частина земельних робіт вже проведена. Процентів на 80 виконані роботи по отсипці 10-го сектора городського кладбища, для того, щоб можна було в дальнейшому производити здесь захоронення, оскільки ви бачите, вже 9-й сектор. Один квадрат, второй квадрат уже практически заполнен. В текущем году мы планируем полностью выполнить планировку, засыпку и планировку. Ну, захоронения, скорее всего, будут производиться здесь, на этом секторе, не раньше, чем через год. То есть будем ждать полной усадки грунта. Звертаємо вашу увагу на те, що комунальне підприємство «Ритуальні послуги» надає весь спектр послуг з організації поховань. Наше комунальне предприятие оказывает полный комплекс ритуальных услуг. Начиная от обеспечения ритуальными принадлежностями, заканчивая захоронением на городском кладбище. Находимся мы на улице Строителей, 21, вход со стороны городской поликлиники. Наши контактные телефоны 2-17-13. Цены и тарифы на предоставляемые нами ритуальные услуги доступные и качественные. Ничем не отличаются от тех услуг, которые, допустим, предоставляют частные ритуальные агентства. В Южному проходить ремонт та оновлення фасадів не тільки будинків, а й частково комунальники фарбують фасади під'їздів. Цього разу пощастило мешканцям багатоповерхівки номер 12 по вулиці Хіміків. Мешканці неодноразово нарікали на убогий та облуплений вхід у під'їзд. Їх слова були почуті. Подібні ремонти будуть проводитися і надалі. Планові роботи. В прошлом году ми планово зробили 27 під'їздів. Многі бачили. І в позапрошлом году ми їх робили планово. Вот всі центральні вулиці, всі виходи на центральну вулицю были окрашены. В прошлом году мы сделали все проспекты, там проспекты, улицы, все, что на виду. Сейчас у нас остался кусок еще улицы Химиков в 4-м районе, то есть мы когда-то делали ремонты в подъездах, сделали на Химиков 12 входа, остался вот этот один, потом у нас идет Нобелярская 30, выходы на улицу, Химиков 2 выходы на улицу, Химиков 6 выходы на улицу. Вот все, которые смотрят на лицевые, мы будем делать. И был у нас в планах еще двор, ну, центральный двор Ленина 13, 17, 15, 17А, вот этот вот центральный вот двор сделать. Но сейчас появились внеплановые работы на Химиков 22, все-таки там сделали такую реконструкцию, и обшарпанные входы смотрелись бы не очень красиво. Першого вересня дитячий дошкільний навчальний заклад номер 3 відзначив Міжнародний день миру. Діти зустріли свято у вишиванках з яскравими кульками та символічними голубами миру. В даний час наша держава переживає непростий період, і такі акції показують, що українці готові до згуртованості та єдності від малого до великого. Мир – це на сьогодні найголовніше. Якщо у нас буде в нашій країні мир, то ми будемо щасливі всі. І наші діточки будуть щасливими рости. В дошкільному закладі «Веселка» всіляко намагаються донести до малечі важливість дружби, поваги, взаєморозуміння. Тому до святкування Міжнародного дня миру, яке відзначалося в начальному закладі, вперше як колектив, так і вихованці підійшли з усією відповідальністю. Діточки були одягнуті дуже яскраво в українських вишиванках, тому що ми не забуваємо, що ми живемо на Україні. Вчили вірші, йшли заняття про мир. Бесід багато було проведено. Актуально починати цю роботу з дитячого саду для того, щоб виховувати в дітях цю любов, цей мир в душі, це чувство дружби. В час неспокою як в нашій державі, так і у світі, малеча звертається до дорослих з найголовнішими словами. Якщо б на
нам соединиться, всем ребятам подружиться, если бы объединились все деревни, города, не лились бы больше слезы на планете никогда. В небе, на воде, на суше голуб мира бы парил, каждый бы на белом свете нам о мире говорил. Мир нужен взрослым, мир нужен детям, мир нужен всем. Міжнародний день миру відзначали і в авторській школі. Учні підготували зворушливий флешмоб, створивши білого голубу миру. Школярі закликали дорослих до примирення та злагоди. Мир потрібен не тільки зараз, він потрібен завжди. В кожній країні, в кожному місті, в кожній хаті, а також у кожному серці. Мир потрібен всій країні, щоб в кожній хаті завжди був мир, щоб ніхто не сварився з друг другом. Я хочу, щоб в цьому світі, так і в Україні був мир. Голуб – це птиця міра. Голуб – це символ міра. Всі діти хочуть міра в нашому білому світі. Я знаю про мир то, що в мир ніколи не воюють. Ми бажаємо всім українцям і всьому світу миру. Тому сьогодні на цьому полі ми зробили білого голуба. У світі дуже важливий мир, тому що без миру немає майбутнього. На цей даний момент мир дуже важливий для всієї України, тому що йде війна. Мир потрібен людям, щоб вони жили в мирі і друзі. Щоб вони дружили. Щоб ніколи не сварилися, щоб добре жили, щоб ніхто не воював і все було дуже добре. Ми вітаємо всіх з миром! Микола Гузик розповів, що флешмоб буде проводитися і на відзначеній річниці авторської школи. Вся програма святкування буде присвячена миру. Наші діти будуть проводити відповідні демонстраційні заходи з тим, щоб привернути увагу людей до головної проблеми нашого суспільства. А це злагода і мир серед нас, людей. 21 вересня в атріумі готелю «Елада» пройшла презентація першої збірки віршів южнської поетеси Оксани Лукаш. Цікаво, що ця подія переплелася із християнським святом Різдва Божої Матері. Про зворушливі емоції, які вітали у повітрі, з нагоди поетичного дебюту – наш наступний репортаж. Весняне небо у кульбабах хмар. Саме таку назву обрали для заходу. Цікаво, що ці рядки з вірша авторки були обрані імпровізованим голосуванням. Перший рядок поезії – це однієї з поезій «Весняне небо у кульбабах хмар». А по-друге, це було декілька варіантів. Багато що запропонувала пані Лариса Дем'янишна, художник, який оформляв власне цю збірку. А потім ми найкращі, найцікавіші вибрали. І, чесно кажучи, діти, в яких класах я читаю, вони просто поставили хрестик і проголосували. І найбільше було голосів, можна сказати, лайків таких за цю назву. І тому ми її обрали. Твори Оксани Лукаш надихають читачів на почуття, на роздуми та співчуття. Поетеса зізнається, що натхнення вона черпає з усього, що її оточує, з близьких людей та подій у її житті. Воно приходить спонтанно та несподівано, тому перше ж відчуття та переживання одразу переходить у риму на папір. Події якісь, люди, враження, емоції, подорожі – це може бути що завгодно, це може бути емоції і враження, які були там рік назад, два назад, вони переживаються наново, переосмислюються і все. Я не можу сказати, що я там сіла і така дістала аркуш і думаю, а зараз я як метафори, як почну. Ні, такого не буває. Воно би було ідеально, якби можна було так сісти, аркуш дістати і сказати там своїй родині, дві години мене не чіпайте, я от зараз покликала музу, вона прийшла. Ні, воно коли хоче, тоді пишеться, як воно собі вважає за потрібне, як воно собі прийде. Теплі слова, приємне побажання та привітання у адресу поетеси прозвучали того вечора. Присутні відмітили, що вірші Оксани Лукаш дають можливість кожному відчути щось нове та пережити особливі почуття. Бог дав їй талант, вона написала вірші, щоб нею нутрувало, щоб вона була якимось таким центром, який випромінював би філософські думки, гарні рими, щоб заставляла людей задумуватися над тим, як треба жити, що треба робити в цьому світі. Мені здається, що Оксана якраз до цього придатна.
вірші дуже серйозні, дуже глибока поезія. Все, що тут відбувалося, мені дуже сподобалося. Бо вона дійсно глибока, вона ріже душу, вона викликає такі особливі почуття. Порадували гостей свята і колектив з колишніх та нинішніх вихованців НВК імені В'ячеслава Чорновола та ансамбль бального танцю «Мрія». Перші, до речі, разом із авторкою з ворушливим читанням вірша «Весняне небо» у Кульба Бахмар доторкнулися до серця кожного з присутніх. А все довкіл багряна особлива, і ніч така колки їде збирать, а небо паде зорями, мов звива, і хочеться всю землю обійняти. На заході усіх присутніх пригощали яблуками та грушами, адже свято Різдва Божої Матері – це день зібраного врожаю та родючості. Наприкінці заходу усі присутні мали змогу отримати автограф та збірку віршів Оксани Лукаш. Але найголовніше, що забрали з собою гості – це мрійливі та зворушливі почуття, якими поділилася авторка. І до спортивних подій. З нагоди святкування Дня фізичної культури та спорту України з 18 по 20 вересня у нашому місті проводилася ціла серія різноманітних заходів та змагань. Частина з них була присвячена Дню міста, яке южниці святкуватимуть вже цієї суботи. За спортивними подіями спостерігав Сергій Денісов. 18 вересня у залі урочистих подій Палацу культури «Дружба» відбулась церемонія нагородження почесних працівників фізичної культури та спорту Южного. На заході увагу перш за все приділили ветеранам спортивного руху, адже без плідної праці та ентузіазму цих людей наше місто не стало б одним з найспортивніших в Україні. Город Южный, наверное, один из самых спортивных городов Украины. А сегодня мы постарались собрать ветеранов спорта города Южного. Потому что мы сейчас достигли высоких результатов в спорте, но кто-то же это начинал. Кто-то когда-то стоял у истоков развития спорта города Южного. Вот мы сегодня постарались собрать этих людей, поздравить с праздником спорта. И я думаю, что им тоже приятно здесь вместе собраться. Они повстречали друзей, они общаются. Поэтому для города, я считаю, для города Южного это хороший, прекрасный праздник. Когда мы подводим какие-то итоги, то я всегда говорю по любому направлению, в том числе и спорта, что мы везде должны быть первые. Второе место – это для нас поражение. Поэтому и мы стараемся держать эту высокую планку. Такий вечір неможливо уявити без церемонії нагородження. Перші в списку – працівники спортивно-оздоровчого центру, адже комунальний заклад «Соц» цього року святкує своє 20-річчя. Багато зробили для розвитку фізкультури та спорту в нашому місті Олександр Голіков та його співробітники. Але у подальшому на них чекає не менш важлива робота. Я доволен виконаною роботою в області спартакіади школьників міста Южного. У нас 3 роки по 15 видам проводиться спартакіада, без боїв, всі школи участвують. Я доволен проведенной спартакиадой учителей, первой полномасштабной спартакиадой учителей. И есть результат на области, первое место. Я доволен участием школьников города Южного в областной спартакиаде, также по 15 видам спорта. Ну и сейчас основная задача, я думаю, еще одно направление, это непосредственная задача соца, это спортивные секции. А перспективы на следующий сезон у соца какие? Во-первых, выиграть обязательно спартакиаду школьников Одесской области. И у нас есть неплохие наметки по вольной борьбе и по кикбоксингу. У нас хорошие тренера, у нас хорошие дети. И я думаю, что при должном финансировании наши дети смогут выезжать на все областные, все украинские турниры и завоевывать там призовые первые места, быть чемпионами. Відзначили і ветеранів фізкультурно-спортивного руху міста, тренерів клубів містоутворюючих підприємств, Одеського припортового заводу та державного підприємства «Морський торговельний порт Южний». Тобто тих людей, на плечах яких човен южненського спорту йде до нових і нових перемог на українських і міжнародних аренах. В перервах між церемонією нагородження присутні в залі могли спостерігати за гімнастичними, танцювальними та вокальними номерами, які підготували для спортсменів колективи Палацу культури «Дружба». Також не залишились без уваги ветерани педагогічного
педагогічної праці, шкільні вчителі фізичної культури. Саме ці люди були першими, хто розгледів в своїх учнях спортивні таланти і направив їх по шляху здорового способу життя в світ великого спорту. Не забули приділити увагу і міським активістам фізкультурно-спортивного руху, адже ці люди приклали чимало зусиль для популяризації фізичної культури та спорту в нашому місті. Хвилиною мовчання присутні віддали данину пошани тим людям, які зробили вагомий внесок в розвиток Южинської фізкультури та спорту, але смерть перешкодила їм зробити ще більше. Проте розпочата ними важлива справа живе і розвивається. Не залишились без уваги і наші колеги. За організацію та режисуру якісних прямих трансляцій баскетболу на центральні українські канали, а також телеканал Євроспорт 2, грамотою було відзначено техніка-програміста ФСК «Олімп» Дмитра Колісниченка. Прес-аташе Южинського волейбольного клубу та ФСК «Хімік» Влада Єфімова також було нагороджено грамотою, адже ця людина не тільки професійно освітлює та популяризує спорт у нашому місті, а й є автором двох книг про досягнення южинських спортсменів. Мені привично бути по ту сторону камери, дуже приємно, неожиданно знаходитися тут. Є якийсь мій вклад в розвиття спорту в Южині. Дійсно, в Южному спорт розвивається благодаря нашим градообразуючим предприятиям, в більшій степені, звісно, Одеському припортовому заводу, за що йому велике спасибо. У нього робота зв'язана з популяризацією наших досягнень, наших побед, в частині волейбольного клубу, і «Хімік», і ФСК «Хімік», в частності «Греблі». Тобто робота не початий край, як правильно заметила ведуча. Это как бы мой маленькое, ну, может, упущение, да, не то чтобы упущение, но как бы резерв там, что только две книги, да, о нашем спорте, о нашем южинском спорте. И, ну, на МОЗИ как бы будут еще книги, будут, есть о чем рассказывать, действительно. Город маленький, но достижения спортивные тут очень большие. Наприкінці вечора організатори відзначили Южинську збірну освітян, яка цього року вперше в історії здобула командне золото на обласній спартакіаді. Наступного дня мешканці міста могли відвідати спортивні змагання на будь-який смак. Після параду представників южинських спортивних клубів, організацій та вихованців шкіл на міському стадіоні почались показові виступи школи черлідінгу «Імпульс». Естафету у групі підтримки прийняли шахісти, які на клітчастих дошках зійшлися у сеансі одночасної гри з міжнародним майстером Денисом Ковальовим. Паралельно з шахами проводились баталії з міні-футболу, а любителі єдиноборств могли спостерігати за змаганнями кікбоксерів. Також гості свята мали нагоду познайомитись з таким екзотичним для України спортом, як американський футбол. Старт на міському стадіоні цього ж дня взяли і змагання зі спортивного орієнтування. Паралельно на інших спортивних аренах міста також проходили різноманітні спортивні заходи. Санаторій-профілакторій «Портовик» приймав під своїм склепінням змагання з плавання, а також дводенну відкриту першість з художньої гімнастики «Перлина Южного». У спортзалі фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» проходив чемпіонат Одеської області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. А спортивний майданчик у дворі будинку номер 14 по вулиці Хіміків приймав змагання стрітболістів. Таким калейдоскопом різноманітних візерунків спортивних подій запам'ятались вихідні усім небайдужим до фізкультури і спорту. А Южний ще раз довів, що є містом, де люди ведуть здоровий спосіб життя. Веслувальник фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу Борислав Бузо став трьохкратним чемпіоном Європи 2015 року серед юніорів. Спочатку в суботу 19 вересня Борислав з напарником Богданом Чебином з Ковеля стали першими на олімпійській кілометровій дистанції. А в заключний день змагань в румунському місті Басков 20 вересня южинський каноїст спочатку усе з тим же ковальчанином Богданом Чебином виграв 500-метрівку в двійці, а потім ще і в четвірці. Обидві перемоги були переконливі. Вперше в історії ФСК «Хімік» спортсмен клубу завоював три найвищі нагороди на одному міжнародному старті. Вітаємо Борислава Бизу та його тренера Едема Мородосілого з тріумфальним виступом на європейських змаганнях. 22 вересня у навчально-виховному комплексі номер 2 відбулася низка патріотично-виховних, а також спортивних заходів, присвячених 74-й річниці висадки Григорівського десанту. На шкільних урочистостях, присвячених цьому героїчному епізоду Великої війни, побувала і наша знімальна група. 29-й рік поспіль з моменту заснування у Южному навчально-виховного комплексу номер 2 покоління школярів та вчителів вшановують пам'ять захисників вітчизни, які в вересні 1941 року завдали стрімкого удару окупантам біля села Григорівка. Ця видатна операція – одна з яскравих сторінок героїчної оборони Одеси. За традицією, на заході виконуються пісні військових років, вірші, присвячені трагічним подіям, розповідається історія цієї військової операції. І кожного року на урочисту лінійку запрошують ветеранів. На жаль, з року в рік їх все менше. Але ті, хто ще у змозі відвідати захід, розповідають учням історію з перших вуст, щоб підростаюче покоління пам'ятало, якою ціною дістається захист рідної землі. Дорогі юні друзі,
Уважаемые преподаватели, гости сегодняшней торжественной линейки, от имени ветеранов Великой Отечественной войны приношу благодарность за приглашение на эту торжественную линейку и спасибо вам, что вы чтите, не забываете память героического подвига моряков-черноморцев, которые провели 22 сентября бессмертный подвиг и прославили нашу Родину, Великий Советский Союз, на долгие годы, на вечно. На думку Ігоря Синячова, такі заходи є корисними для школярів. Ще підростаючі покоління не стали Іванами, що не пам'ятають спорідненості. Діло в тому, що пам'ять о погибших, пам'ять взагалі, як такова, вона і дає розвиття не тільки інтелекту, но и душевных каких-то качеств, которые должны иметь каждый гражданин Украины в первую очередь. Ну и, конечно, дети нашей школы. Після урочистої лінійки школярі перших та одинадцятих класів і ветерани рушили покласти квіти до стели захисникам вітчизни. А для інших учнів НВК відбулись традиційні для цього дня спортивні заходи. Школярі других-четвертих класів змагались у веселих стартах. Для учнів середньої школи викладачі фізичної культури підготували різноманітні спортивні естафети. А старшокласники цього дня проявляли свої фізичні здібності в першості з футболу, перетягування канату, а також підтягування на поперечині та стрибках через скакалку. Адже тільки розвинута як духовна, так і фізична людина може бути повноцінним членом суспільства. І це була остання інформація випуску. Свіжий вийде в четвер 24 вересня. А попередній ви можете передивитися на нашому сайті tvmih.com. А я з вами прощаюся і бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!